Всім привіт! У цьому відео ми вирішимо проблему, якщо комп'ютер не бачить жорсткий диск. Здебільшого це виникає, коли ви переустановили Windows або новий жорсткий диск в комп'ютері. Отже, на клавіатурі натисніть Windows та R і у віконечку введіть команду diskmgmt.msc. Відтак Enter. Та в списку знайдіть ваш диск. Перший спосіб. Якщо у вас диск чорного кольору, то це означає, що для нього не створений том. Клікаємо правою клавішою миші на ньому, створити простий том, далі, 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 далі та готово. Другий спосіб. Якщо у вас пише, що диск не ініціалізований, тиснемо правою клавішою миші на диск та натискаємо ініціалізація диска та ОК. І після цього повторюємо перший спосіб. У випадках, коли ви підключаєте диск з іншого комп'ютера, то він може конфліктувати буквою з наявним диском. Для цього тиснемо правою клавішею на диск та обираємо пункт «Зміна букви диска». «Змінити», обираєте букву, яка вам до вподоби, та ОК. Якщо ці способи не допомогли, то перевірте, чи правильно ви підключили диск та чи він працює. Він повинен гудіти. Якщо у вас будуть питання, пишіть їх під відео або запитуйте в моєму телеграм-каналі. Дякую за увагу!